Станом на 15 годину на Миколаївщині проголосувало 48,30% виборців. Зафіксовані перші порушення закону на виборчих дільницях. Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Станом на 15 годину на Миколаївщині проголосувало 48,33% виборців. Такі дані опубліковані на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Останнє оновлення даних відбулось о 16:37. Найбільша активність – на територіальному виборчому окрузі номер 128, Інгульський та Корабельні райони міста – 49,91%. Найменша – на 132-му – місто Первомайськ, Арбузинський, Братський, Врадіївський, Кривоозерський та Первомайський райони області – 46,97%. Загалом в Україні найбільша активність виборців зафіксована в Дніпропетровській області – 50,91%. Найменша – на Закарпатщині – 29,64%. Відомості щодо активності виборців у голосуванні є попередніми та зібрані шляхом телефонного опитування дільничних виборчих комісій. Нагадаємо, в Україні триває другий тур голосування за кандидатів у президенти України. Виборчі дільниці відкриті до 20:00. На Миколаївщині двоє громадян порвали виборчі бюлетені. Поліцейські проводять перевірку. У приміщенні виборчої дільниці, розташованій у селі Мегія Первомайського району, чоловік, ознайомившись з бюлетенем, розірвав його і кинув до скриньки. Свої дії виборець пояснив тим, що, не знайшовши бланку бюлетеня позиції «не підтримує жодної кандидатури», висловив таким чином своє волевиявлення. Правоохоронці проводять перевірку за вказаним фактом. Інформацію внесено до журналу «Єдиного обліку». Аналогічне повідомлення надійшло до поліції Заводського району близько 14:00. Жінка, отримавши бюлетень для голосування, розірвала його та кинула просто на підлогу дільниці. Свій вчинок мотивувала небажанням підтримувати жодного з кандидатів у президенти України. Поліцейські склали на жінку адміністративний протокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення «Дрібне хуліганство», що тягне за собою накладення штрафу від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або громадські роботи на строк від 40 до 60 годин, або виправні роботи на строк від 1 до 2 місяців з відрахуванням 20% заробітку, або адміністративний арешт на строк до 15 діб. Пошкоджений бюлетень вилучено. У Миколаєві на 127-му виборчому окрузі жінка намагалася винести з приміщення невикористаний бюлетень. Її затримав спостерігач Комітету виборців України і член комісії. Після цього жінка розірвала бюлетень. Правоохоронці склали протокол. У Миколаєві люди з інвалідністю голосують вдома. Дільниці не пристосовані до потреб цієї категорії виборців. Як відбувається процедура, бачила наша знімальна група. До громадян з інвалідністю члени дільничної виборчої комісії прийшли без ножиць для того, щоб відрізати бюлетені. Ручка є? Так. Ось зараз я галочку поставлю. Розпишитесь, будь ласка. А можна не сюди? Галочка? Ні. Ножнички можно вас, пожалуйста, попросить? Не знаю. Извините, пожалуйста. Пожалуйста. Возьми там. Виталик, дай ножницы. Подойдись. Подождите, еще тайна голосования. Я как в кабинке, отвернитесь, пожалуйста. На питання, чому члени ДВК не забезпечені канцелярськими приладами, відповіли. Спасибо за неудобне. Дякую за незручне запитання. Ну, вибачте, ну так вийшло. Ну, просто це треба для того, щоб не пошкодити бюлетні.
Ольга Виноградова вдома голосує втретє. Каже, якби дільниці були доступними, ходила б голосувати сама. Сьогодні чекала на комісію 2 години. Ти все-таки тоді обмежує твою можливість. Ти все ж таки якось обмежує твою можливість пересування. Замість того, щоб вирішувати свої справи і просто дорогою заїхати на виборчу дільницю, проголосувати і далі продовжувати свої плани на день, ти просто сидиш і чекаєш. Тому тут для кого як? Для того, хто лежачий, це дуже добре. Хто не може дістатися, а хто веде активний спосіб життя, то трошки обмежуються права, виходить. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Загальноосвітня школа номер 28. Тут розташована виборча дільниця номер 480-841. Виборчий процес тут розпочався вчасно та без порушень. Станом на 11 годину з 1800 зареєстрованих виборців прийшли 450. Серед них – миколаївський міський голова. Сьогодні ми обираємо президента. Людину, яка наступні 5 років буде представляти державу України на міжнародній арені, яка буде формувати стратегічну лінію розвитку нашої країни. Проте ми не обираємо людину, яка заробить за нас, нашу країну, щасливою і заможною. Я не вірю в те, що зміна президента змінить якимось чином тотально тарифи, змінить ситуацію в країні з економікою і так далі. Єдине, що може це змінити, це гарна робота кожного з нас на своєму місці. Ситуацію на виборчій дільниці контролюють спостерігачі. Я зобов'язаний підняти руку, сказати, шановні члени ДВК, я зафіксував порушення, або вийти та запросити поліцейського, щоб припинити порушення. Голова виборчої комісії 480841 коментує виборчий процес на локації. Ми засідання провели о 8.15. О 8 годині ми відкрили виборчу дільницю, і ніяких порушень у нас немає. Окай, слава Богу, все добре. Все добре. Цікавимось думкою виборців. Все прекрасно, дуже спокійно. Все гаразд, все спокійно. Людей не дуже багато. Вочевидь, кожен розподіляє свій час. Я проголосував за свого кандидата, якого намітила з самого початку. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше інформації ви зможете дізнатися у нашому наступному випуску о 19:00. Гарного вечора, до зустрічі.